маленьке відео. Тут у нас був кукуруза посіяна. Обрали кукурузу. І ну, сьогодні менше я був, бачив. От лебеді які гарні, бачите, злітають. Красавці. Які красавці. І вони вибирають кукурузу. Бувають і гусі. Тут люди бачили і гусі, а це лебеді. Красавиця. Ну, кажу, сьогодні трохи менше. Так вони летять більш туди, до моря в плавані. А тут, бачите, є і гуси, там, де не де бачу. Ну, є більше білий лебедь. Красавиця. Є і гуси, теж взлетіли. Ну, тут мало. Це було повністю поле. Оце таке велике поле. Тут було повністю лебедями. Ну, трохи їжі буде їм, правда. Кукуруза, певно, поставалася. І вони їдять собі зерно. От таке хотів зняти невеличке відео про лебеді. Південь України, Херсонщина. До побачення.